зокрема на вулиці Липинського, це роботи виконувались в рамках гарантійних зобов'язань по договору. Тут місто жодних витрат не несло, ані той підрядник, який в свій час робив капітальний ремонт вулиці Липинського. Ну, наприклад, дорога відремонтована по вулиці Чорновола, яка вже експлуатується з 2011 року, тобто, але вона все одно залишається на гарантії, оскільки гарантійний термін становить 10 років, там відповідний підрядник це все ліквідує.